виконавці принесе. Дякую ще раз пані професорці, пані Олі. І особливо нам приємно бачити Юстину Блюй, бо вона у нас в Івано-Франківську на міжнародному конкурсі імені Іри Маланюк завоювала перше місце. Саме в нас в Івано-Франківську. Я надіюся, що цей конкурс буде мати скоро продовження міжнародне, і ми запрошуємо всіх співачок із Жешова, із Кракова, із усей Польщі до міжнародний конкурс Іри Маланюк, також оперовий, великої оперової співачки, яка була продовжувала традиції Соломії Крушеницької, була її родичкою. Дуже-дуже дякую. Дуже дякую. Mogliśmy tutaj dzisiaj gościć dzięki życzliwości prezydenta miasta Rzeszowa pana Tadeusza Ferenca oraz pomocy i życzliwości pana dyrektora.